Через зміну клімату та коливання цін на ринку ті, хто працює біля землі, постійно відчувають нестабільність. Вже у грудні Хмельниччина прийматиме регіональний форум для агровиробників. Захід є унікальним, адже там можна буде перейняти європейський досвід та познайомитися із потенційними партнерами. Ми будемо говорити про нові тенденції ринку, як нам переформатуватися до змін клімату, до змін ціни, до підняття вартості засобів захисту, добрив, до міграційної політики, яка відбувається в трудових ресурсах. Тема форуму стали аграрне виробництво. Спікери розкажуть, як економічно вигідно вести в бізнес, бути соціально відповідальними та берегти природу. Масова загибель бджіл стривожила пасічників, тож частина обговорень в заході стосуватиметься теми впливу пестицидів на екосистему. Ми п'ємо воду, ми дихаємо, тобто і аграрний сектор він дуже сильно впливає, тому що там 5-6 обробітків йде пестицидами. Воно нікуди не дівається, воно йде в річки, воно йде тоді в воду, і ми все це п'ємо. Агровиробництво потребує нових технологій та тих, хто готовий впроваджувати ці зміни. Ми говоримо про продукцію. Ми починаємо міняти підходи в виробництві. Це менеджмент. Якщо ми не будемо цьому займатися, ми не будемо успішними, тому що зерно нікому не потрібно. Потрібна продукція. Спікери на форумі навчатимуть і як писати гранти, адже це невід'ємна складова виходу на нові ринки. Відбудеться регіональний форум 12 грудня, тож усі, хто любить працювати біля землі, ще мають час зареєструватись. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ 7+.